Привіт! Ви на каналі Олег Ас, і сьогодні у нас чергове вже 11-те засідання історичного автоклубу, на якому ми будемо розглядати дуже цікаве питання, а саме з'ясовувати, які ж на сьогоднішній день найстаріші в Україні залишилися автобуси і вантажівки. Перед тим, як ми почнемо наше засідання, я хочу вшанувати пам'ять нашого загиблого колеги Володимира Мукана, який загинув 29 квітня під Бахмутом. Він боровся за нашу свободу, дав нам можливість проводити оці засідання, з'ясовувати історичну правду, яка стосується автомобільного ринку. І взагалі він був дуже чудовою людиною, яку ми всі будемо пам'ятати завжди. Спочивай, Володимире, з миром, ми про тебе ніколи не забудемо. Ну, а далі я хочу сказати, що наш склад незмінний. Подивитися, хто саме є у історичному автоклубі, ви зможете в описі під цим відео. А почнемо ми наше сьогоднішнє засідання з того, що з'ясуємо взагалі, коли ж з'явився перший автобус на території України. Ми провели невеличке дослідження і з'ясували, що насправді найперший автобус і автобусні перевезення почалися на території України у місті Берегово. Сталося це 25 лютого 1900 року. Ці перевезення розпочав угорський підприємець Нандор Сігді, який привіз до Берегова декілька автобусів марки Daimler Merry Fend потужністю 8 кінських сил. І виконував він перевезення за маршрутом Берегово-Мукачево. Але, як ми вже розповідали в одній з наших попередніх передач, всі ці перевезення автобусів, які починалися, тоді отримували дуже потужний спротив від перевізників, які використовували коней. І тому вони дуже багато жалувалися у мерію, створювали різні перепони. І вже в травні 1900 року перевезення автобусами за маршрутом Берегово-Мукачево були припинені. І Нандор переїхав до іншого міста. Але тут треба згадати, а коли ж іще є факти початку автобусного руху на території тодішньої імперії. У нас є декілька документів. От, наприклад, оця публікація в газеті «Одеські новини» за березень 1900 року, в якій сказано, що деякий підприємець з Одеси подавав прохання на відкриття перевезення з Одеси одразу на трьох маршрутах. І планував він використовувати автобуси на 6 місць. Тобто це були такі пригородні перевезення, які фактично розпочалися в 1900 році. І знову ми бачимо, що першість тут була у Одесі. Але слід згадати іще про один факт, а саме перші згадування про міські автобусні перевезення ми фіксуємо. Ось є публікація на цю тему. Сталося це 27 жовтня 1902 року. У місті Сімферополь розпочався автобусний рух, саме міський, регулярний. І ми бачимо, що навіть у цій замітці у газеті підкреслюється, що це був перший автобусний рух тодішньої Російської імперії. Бо у Вікіпедії і у інших, скажімо так, джерелах дуже багато на цю тему нісенітниць і дезінформації, але ми знаємо, що от перший автобусний рух, і це зафіксовано документально, розпочався в Одесі і в Сімферополь. Але сьогоднішня наша тема присвячена саме тому, що ми хочемо з'ясувати, які ж саме автобуси залишилися.
на території України або були зроблені чи привезені, які з них найстаріші. І розповісти на цю тему я попрошу Сергія Іванова. Тема сьогоднішня наша дуже цікава і дуже складна, тому що взагалі дуже складно знайти публікації в пресі того часу, які стосуються автомобільних перевезень і взагалі автомобільної тематики. Завдяки нашим бізнесменам, меценатам, які цінують історичну спадщину і закохані в історичні автомобілі, такі машини з тих давніх часів з'являються. І це дуже чудово, що молодь може побачити, як виглядали старовинні автомобілі. І такий приклад – це відомий Фельдман екопарк у Харкові. В колекції є дуже цікавий автобус близько 20-го року. Випуску він на 6 місць. Це такий прообраз мікроавтобуса. Тому що він побудований на базі моделі Т, а це легковик. І досить цікава машина, і я вважаю, що немає на даний час немає старовиннішої машини такого класу в Україні. Дякую, але у нас є іще також інші старовинні автобуси. Окрім цього автобуса Ford T, який є у Харкові, є ще дуже цікавий автобус більш пізнішого періоду. Це автобус ЗІС-8, але це незвичний ЗІС-8, про який я попрошу розповісти Володимира Вінника. Отже, про харківський ЗІС-8. Це репліка. Це навіть не ЗІС-8, а АМО-3. Більш рання вантажівка, на якій встановлено нової роботи, більш сучасний кузов автобусний. Наскільки він автентичний, я так уважно не дивився, чесно. Для кіно він виглядає зовні класно і перфектно. Пофарбований, саме як тоді ходили міські автобуси. І він більш ранній, ніж ЗІС-5. Трошки є деякі відрізнення, а десь рік 34-й. Я не дуже впевнений, що це АМО-3, бо самі власники і опозиціонують, що він був на базі все ж таки ЗІС-5. От. Які там відмінності? Крила. Крила не такі, як у ЗІСа АМО-3, а такі, як у ЗІСа 5. Є ще інші відмінності. І знов-таки, ви кажете, що він не дуже відрізнявся. Він дуже відрізнявся від російської продукції, хоча б тим, що був коротший. В нього було менше місць, він був на один ряд сидінь коротший. І в цьому його, так сказати, особливість. І крім того, він був зроблений на Харківському авторемонтному заводі. Тобто це фактично ЗІС-8, але такого місцевого виробництва. Але раз ми вже почали казати про АМО та ЗІС-5 і ЗІС-8, я хочу згадати ще одного нашого киянина Євгена Віжинського, який, в принципі, був причетний до створення оцих всіх перших автівок, і АМО F-15, і автобусів, і ЗІС-5, і навіть ЗІС-101. Він був киянином, він вчився в Київському політехнічному інституті і був призваний в армію, коли почалася Перша світова війна, де отримав поранення. І вже після поранення він почав працювати в майстернях, проявив себе як дуже здібний механік і взагалі інженер. І, в принципі, він працював на більшості автомобільних рот Білої гвардії, і у 20-ті роки вже в Криму його захопили у полон, і він там керував ремонтом фактично всього автотранспорту, який перебував тоді у розпорядженні Білої армії. Червоні комісари побачили, що він дуже здібний, його доправили у Москву, і він почав працювати вже на підприємство АМО, де фактично він, як би зараз сказали, оцифрував усі креслення, тобто він перевів
усі креслення, які були передані тоді в розпорядження російської влади, він адаптував їх для стандартів, які на той час існували, і він фактично адаптував і британський автокар, який був прообразом ЗІС-5, і далі він був причетний до створення багатьох довоєнних автівок, в тому числі і ЗІС-6, це тривісний автомобіль, на базі якого була потім зроблена «Катюша», і навіть ЗІС-101, тобто все це створював наш киянин за походженням. Але у 30-ті роки він був репресований, тобто його як зрадника, як якогось шпигуна заарештували. І навіть після того, як за нього намагалися заступитися колеги, він був розстріляний. Але ми рухаємось далі, тобто таким чином, на жаль, на даний час ми можемо зафіксувати, що старовинних автобусів, які збереглися на території України, не так багато. Це фактично оцей Ford T, про який розказував Сергій, який є в Харкові, і інший автобус – це ЗІС-8. Інших екземплярів, ну, на жаль, ми не пригадуємо і не зафіксували. Тому давайте рухатись далі і розглянемо, які ж у нас були вантажівки і які збереглися вантажівки. Скажу так, що про появу вантажівок перших на території України це питання ще потребує досліджень. Тобто у нас немає на сьогоднішній день точної інформації, коли саме перша вантажівка з'явилась на території України. Але ми можемо предполагати, що це сталося десь в Одесі, бо саме в Одесі дуже багато було, по-перше, найбільший автопарк вантажівок. От у нас є статистика компанії «Автоконсалтинг» на 2012 рік, згідно якої на вантажівки приходиться 8% тодішнього автопарку. Це дуже великий показник, бо в інших містах, от, наприклад, у Сумах, вони також були, але цей показник був близько 4-5%. Таким чином ми бачимо, що вантажівки були доволі розповсюджені, вони використовувались на різних підприємствах, але яка ж саме перша і де саме перша, ми, на жаль, на сьогоднішній день не знаємо. Але це питання ми ще дослідимо і вам розповімо. І тут також треба згадати нашого співвітчизника Бориса Луцького, який причетний до появи перших вантажівок на території тодішньої Російської імперії, але це більш така петербурзька історія. Він привіз ці всі вантажівки саме до Петербургу, а не на територію України. Про це ми окремо якось ще розповімо. А що ж ми знаємо з того, що залишилось на території України, нам розповість Леонід Дмитрич. Перше, що спадає на думку, це, звичайно, легендарні полуторки, котрі в нас гуляють по всіх автосалонах ретро, і котрих досить таки багато. На жаль, ця машина часто перероблена нашими ентузіастами з післявоєнних зразків, бо ж полуторки випускали аж до 49-го року у Гульянівську. Ну що, там у них були крила Г-образної форми. Ну, зробити крило довоєнної, тобто опливової форми, це не проблема. Знов-таки підрозрювати кабіну і так далі. Тобто про полуторки, мабуть, зараз не варто казати, хоча, може, десь є якась полуторка завезена з Заходу 29-го року, там, ото вже раритет справжній. То можна вважати однією з перших вантажівок на території України. Але зараз хочу сказати про інше. Значить, якось я у середині 50-х років гуляв по схилах Дніпра, десь біля нинішнього вічного вогню. Тоді вогню не було, там стояла якась халупа з прибережним господарством, і коло цієї халупи чудовий вантажний автомобіль, точніше тягач, італійський Breda 32, коротенький, з великими колесами, значить шин на них не було пневматичних, була суцільна гума, і ще були такі по ободах, шли такі гачки, спеціально на них навішували, якщо треба, пластини широкі.
от, так звані пліци. І це поліпшувало прохідність по слабих ґрунтах. А потім, коли я пішов вниз, туди до Дніпра, кількасот метрів, дивлюся на баржі, стоїть іще одна така ж бреда, тягач такий, тільки вже розібраний шасі. Шасі кабіни нема, капоту нема, кузова нема, але зате можна було вивчати анатомію цієї чудової машини. Перше, значить, що? Ну, попереду двигуней стояв, там 4 циліндри, магнітне запалювання простіше таке. Але коробки передач за ним не було. А де ж вона? А вона була, ну ми ж бачили, що це шасі, все ж видно. Значить, а вона була аж точно посередині машини, з'єднана карданом з двигуном. А на що? А тому, що по боках від неї зробили дві роздивальні коробки, ліву-праву. Відповідно, кардани йшли від лівої коробки на переднє і на заднє ліве колесо, а від правої коробки на праве. Тобто було 4 ведучих колеса, кожне мало свій привід. І теоретично, я не знаю, чи були такі випадки, але теоретично вона могла їхати на одному працюючому колесі. Отака була цікава машина Бреда. Ну, а взагалі-то Бреда, звичайно, постачалося в італійську армію. От, в італійську армію. Дебют у неї був під час громадянської війни в Іспанії, 20 машин. Ну, і, звичайно ж, коли посунули італійці на нашу країну, то, звичайно ж, там у складі військ було. Причому, значить, італійський один дослідник пише, що, значить, на весну 1943 року було 1400 таких машин в армії. Не така вже й рідкість. Але він трошечки хитрує, бо на місяць чи на 2 місяці раніше їх було набагато більше. Але ж наші розгромили вщент цю італійську армію, 8-му армію, не дивізію, а армію. Так скільки ж у армії, не в дивізії, було таких тягачів? Скільки там було батарей артилерійських? Адже у кожній батареї було 9 машин Бреда. Значить, на кожну гармату по 2. Чому? Значить, на одній везли ствол, на іншій везли, значить, лафет. І одна запасна, ну, для командира, і на всяк випадок, якщо якась поламається чи підіб'ють. Так от, скільки ж було? Кілька сотень машин було захоплено нашими, і оце ж, мабуть, одна з них, врешті дві з них, я й бачив на цьому. От. А зараз є такі відомості, що не тільки ці машини дві були у нас, але і інші, в інших місцях. І от нещодавно знайшли ще одну, ну, не ще нещодавно, відомо, що вона вже була. Але от нещодавно знову була публікація. Єдине, що мене там турбує, щось вони, наші хлопці, там зробили з носовою частиною на радіаторі, щось таке прищепили, якийсь декор. Підозрюю, що там і двигун не рідний, отой, а якийсь інший вже стоїть. Але все одно раритет є раритет і теж має право вважатися одним із найстарших автомобілів, що дожили до наших днів в Україні. Дійсно, у Запоріжжі на підприємстві «Мотор Січ» дуже багато працював автомобіль Бреда 32, 32-го року виробництва, і він зберігся в музею, і зараз експонується біля музею техніки «Моторсічі», і всі мешканці Запоріжжя і гості цього міста можуть побачити цей один із найстаріших автомобілів. Але на території України є і ще дуже цікаві вантажівки, про які нам зараз розповість Володимир Вінник. Є в Києві один ландшафтний дизайнер. Мріяв він завжди про хорошу полуторку. Передивився їх силу селену, я з ним дивився, і знає він, куди дивитись, як відрізнити. Те, що він бачив, його не влаштовувало. І тут раптом, в Нідерландах, розпродавався автомобільний музей спеціальної техніки. Він там купив не тільки Ford AA 29-го або 30-го року, він ще купив International Harvester 25-го року вантажівку і купив дуже цікавий Ford. Це Ford TT, вантажівка зі здвоєними задніми колесами, але перероблена у так звану маршрутку. Теж такий собі дерев'яний ранебаут, 8-місний, правда, трошки більше, ніж легковий Ford T, 21-го року.
Так, 21-го року. І я хочу сказати, що не тільки Форд їх переробляв, а в Америці була сила селена фірм і фірмочок, які переробляли, і тому вони всі різні. Але приємно, що бачите, в Україні дві таких машини, і обидві трошки різні. Фактично, ми зараз назвали всі такі раритетні автомобілі, які були в публічному просторі. Можливо, наші глядачі знають про ще якісь інші автомобілі, про які не знаємо ми, бо я часто зустрічаю в різних краєзнавчих музеях якісь дуже цікаві такі експонати, і виявляється, що це саме оригінальні експонати, тобто, можливо, десь ще більш цікаві автівки є на території України. Напишіть про це в коментарі. Можливо, ви зустрічали більш ранні автобуси, ніж ми тут назвали. Ми не будемо, скажімо так, закривати цей перелік і цей рейтинг, а будемо його доповнювати за вашою допомогою. Підписуйтесь на канал, поділіться цим відео. Я думаю, що буде цікаво дізнатися про таку стару техніку всім поціновувачам ретро. І до нових зустрічей!